Ой. Та ж ти їбать, да? 20-18 пацики захотіли Сашеля, блядь. Викручуйся як можеш, блядь. О, блядь, лучше вам Жива, блядь? Хто так шуміє? Ніхто так іще, блядь, не знає, блядь. Ми, блядь, зв'язки Ютуба, блядь. Лайфхак 2018. Ебать, совсем не погорится. А? Совсем хотел погорится. Ебать, дрова будто сгорела. Давай, нахуяри, Нахуя долго, блядь, не выжил. Да. Бо фен в такому, блін, іспользуванні довго не протягне. Оце їбать, Дана. А все, хорош, бо в інстаграмі відео не помітно.